Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Близько сотні мешканців села Топорівці Новоселицького району перекрили центральну дорогу. Люди протестували проти ймовірного закриття терапевтичного відділення місцевої лікарні, у якому лікують не тільки місцевих, а й жителів ще чотирьох сіл. Тему продовжує Дмитро Заня. Не пробуйте, кажу. Це одна лікарня, нещасно, що нас всіх спасає. Я йду сюди, мене коштує лікарство 2000, а йду в Чернігів, мене коштує 5000, а звідки їх брати? Умови в лікарні гарні, газове отоплення, все зроблено, ремонти, ліжка. Причиною перекриття дороги у Топорівцях став наказ Новоселицької центральної районної лікарні, у якому йшлося про те, що з 24 січня терапевтичному відділенню відключать газ. Також усіх хворих мали перевести у районну лікарню. Кажуть, усе через брак коштів. Ніхто нам нічого не заявив, нічого ніхто не сказав, що ми будемо закривати лікарню. Прийшли вчора і сказали, що 24 числа перекривають газ. Це означає, що пенсіонерів, а їх там 18-20 людей кожен день лежать, вони повинні йти у центральну районну лікарню аж в місто Новоселице на віддалі 50-60 кілометрів. Внаслідок перекриття на дорозі утворилися затори. Водії висловлювали своє незадоволення. А мені треба в больницю, що? У мене в селі теж немає лікарні, і що я роблю? Що перекриваю дорогу? Такі дії перекриття дороги не підтримуємо. Треба якось гуманним способом вирішувати. Люди не мають ніякого слова, їх ніхто не чує, люди добре. Все, це як достукатися, то, що ми один одному будемо робити проблеми, цим ми доб'ємося щось. Через годину після блокування дороги до людей приїхав головний лікар Новоселицької центральної районної лікарні. Він сказав, відділення не закриватимуть. Сільська рада виділила 100 тисяч гривень на розрахунки за газ на наступні 3 місяці, а тому свій наказ відкликав. Ніхто газ не вимикає, тепло залишається. Все як було, працює установа далі і надає медичну допомогу людям. Громада села Топорівці допоможе нам в фінансовому забезпеченні для того, щоб ми могли профінансувати витрати, які йдуть на газ. За годину після початку протест закінчився. Рух автомобілів відновили. Дмитро Заня, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Один загиблий чоловік та 2 травмованих дітей. Такими були наслідки пожеж, які спалахнули минулої доби у Чернівецькій області. В обох випадках причинами є порушення правил користування пічним опаленням. У Керстенцях на Хотинщині через сильно нагріту пічку загорівся будинок. Господар у той час спав і не почув, як полум'я перекинулося на ліжко. Пожежники викликали родичі чоловіка, але врятувати 67-річного буковинця не вдалося. А в Красноїльську на Стороженеччині вогонь ледь не забрав життя 2 малолітніх дітей. Власниця будинку не закрила дверцята печі, розтопленої печі, внаслідок чого жаринка випала на підлогу і спричинила пожежу. На момент виникнення пожежі в будинку перебувала жінка та 2 маленьких дітей. Діти були саме в тій кімнаті, де трапилася пожежа. Мати одразу ж кинулася рятувати дітей. Вона винесла їх на вулицю, в безпечне місце і зателефонувала за номером 101, повідомивши про пожежу рятувальників. 2-річний хлопчик отримав опіки руки, а також 4-річна дівчинка, вона отримала термічні опіки дихальних шляхів. На Калинівському ринку сьогодні помер чоловік, йому раптово стало погано, він упав, люди намагалися допомогти, викликали швидку, але медики лише констатували смерть. Чоловік працював у 4-му продуктовому секторі, йому було 42 роки, причина смерті поки невідома. У Чернівцях на вулиці Кордуби прорвало трубу на водопровідній мережі. Через це частину дороги залило водою. З 11-ї ранку комунальники розрили яму та почали ліквідовувати наслідки аварії. З подробицями – мій колега. Зранку мешканці цих будинків без води, а все через те, що трапився прорив труби. Про це нагадують хіба що 2 її уламки. За словами працівників водоканалу, протягом дня аварію ліквідують. Оксана живе якраз на цій вулиці. Каже, про відключення води її ніхто не попереджав. До обіду мала кілька пляшок. Тому що в нас дитина. Нам треба помити дитину, треба зварити. Нам сьогодні було дуже складно.
Також жінка додає, коли востаннє тут траплялася аварія, не пам'ятає. Тим часом на вулиці Мирона Кордуби перекрили рух. Частину дороги залило водою. Це створило незручності як для пішоходів, так і для водіїв на сусідніх вулицях. Працівник водоканалу Тарентій Павлович припускає, що поломка трапилась через зношеність водопровідних мереж. Як там удасться? Чи не треба сварщика? Тут роботи є. Бачите, то ще чугунний кран. Ми його ще може будемо міняти. Труба та желізна, прогнила. Розумієте? Вже по обіді прорив труби на водопровідній мережі вулиці Кордуби поремонтували. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал Буковина. Комунальники та депутати проінспектували вулицю Жасминну в Чернівцях. В департаменті житлово-комунального господарства кажуть, місто заплатило за ремонт 130 метрів дороги майже 1 мільйон гривень. Не минуло гарантійного трирічного терміну, як покриття вулиці знищилося. Підрядника хочуть примусити переробити все заново. Тенденції до зниження рівня захворюваності на кір не спостерігається. За даними Чернівецького обласного лабораторного центру, з вересня минулого року по 23 січня цього року зареєстровано 623 випадки захворювання на кір. Більшу половину з них зафіксували протягом поточного місяця. Серед захворілих – 494 дитини. Вони або не були щеплені проти кору, або отримали лише одну дозу вакцини. 93 дітей госпіталізували. Згідно перерозподілу зі Департаменту охорони здоров'я, нам зі Сторожнецької центру первинної медико-санітарної частини було доставлено 50 доз вакцини проти кору краснухи паротиту Pro-Rx. На першу годину вже закінчилась вакцина, вакцини не було. Щепили 8 дітей контактних по кору зі школи і решта дітей планово, які прийшли прищепитися, немає вакцини. Якщо ми будемо говорити про 2018 рік, про щеплення дітей, які плануються і які заплановані поза планом календаря щеплень, то нам необхідно до кінця року 8 тисяч доз. Гарячий чай, теплий одяг та осучаснені пристрої. Працівники, які цілий день знаходяться на відкритому повітрі, рятуються від морозу найрізноманітнішими методами, якими саме дізнавалася Марина Буличева. Цілий день на зимовому морозі працює Віктор Биков. Він – приватний підприємець, робить каву для перехожих. Боротись із холодом йому допомагають. Стільки з підігрівом. В основному було тільки стільки, іменно п'ятки мерзли. Бо що в мене, от я отут от стою цілий день з 7 ранку до 6 вечора, вистояти дуже-дуже тяжко. Віктор демонструє нам, як саме працюють його устілки. Дріт, під'єднаний до електрики, тягнеться до взуття. При потребі його можна від'єднати та відійти. Бачите, от провід. Я підключився. В мене ще є акумулятор, але акумулятор тоді, коли я рухаюсь, мені підключаюсь. Я просто зараз в захваті. От зараз я ходжу по гарячому полу або по гарячому піску. Продавці центрального ринку знаходяться на своєму робочому місці з самого ранку, незважаючи на погодні умови. Пані Анна розповідає, що її зігріває увесь день. Гріємося чаями, от електрогрілочку маємо, гріємося. Нічого, якось витримуємо. Стараємося довго не стояти на морозі, по півдня і додому. Стараємося краще одягатися, тепліше. І отак і гріємося. Чаші чайочки п'ємо теплі. Найбільший ризик – обморозити свої кінцівки в людей, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння, запевняє лікар Ігор Семенюк. Втім, і тверезі люди, за його словами, у зоні ризику, якщо вони тривалий час знаходяться на відкритому повітрі. У такому випадку страждають відкриті ділянки тіла, вуха, щоки, кисті, якщо це без рукавиць, то так само вітер, якщо десь посилюється, і на фоні морозу також призводить до відморозу. Зараз стовпчики термометрів показують 12 градусів нижче нуля. Кореспонденти новин теж багато часу проводять на відкритому повітрі. А отже, у такі морозні дні доводиться взягати на себе найтепліші речі, не забувати про шапку, шарф та рукавиці. Марина Буличева, Володимир Дорош, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина». Травматизм через ожеледицю. Протягом кількох останніх днів до лікарні швидкої медичної допомоги звертається все більше буковинців. Яка ситуація наразі та як уберегти себе від травм на вулиці взимку, розповість Алла Подлєсна. Чергового пацієнта до лікарні привезли його друзі. Кажуть, чоловік послизнувся на тротуарі вулиці Комарова. Мені позвонив мій друг і говорить, що він поскользнувся і упав. Я приїхав, бачу, у нього нога перебинтована. Я думаю, що із-за того, що скользко. І він підскользнувся і вивихнув ногу. Від суботи до травмпункту щодня звертається близько 50 буковинців. У третини з них – переломи. Лікар-травматолог каже, взимку люди травмуються частіше через погодні умови. Якщо для цього періоду, це приблизно такі цифри кожного року. Люди виходять з непривички,
сніг незмечений, ожеледиться. Дуже багато зараз почало приїжджати з районів, віддалених навіть. Найчастіше звертаються в даний період, це перелом променевої кістки в типовому місці. Це найбільший типовий перелом. А це вже дитяче відділення лікарні. 11-річний Михайло з Гарцаївського району. Кілька днів тому зламав ключицю, послизнувшись на вулиці. Я йшов в магазин, і там був льод, і я поскользнувся на льоду і повернув голову. І бородою впав на ключицю. І зламав ключицю. А діти часто падають? Падають, але нічого не зламають. Зламають. Це перший, так? Да. Утім, випадків дитячого травматизму взимку менше, ніж серед дорослих, каже лікар. У зв'язку з погодними умовами дитячий травматизм не збільшився. Діти за останні роки ведуть менш активний образ життя, більше часу проводять вдома, більше часу проводять за телевізором, за комп'ютером. Тому під час зимових умов, під час низьких температур більшість дітей перебуває вдома. А щоб не травмуватися, лікарі радять при ходьбі не тримати руки в кишенях, ходити обережно, невеликими кроками, обов'язково у зручному взутті, яке добре фіксує ногу. Якщо ж відчуваєте, що не можете втримати рівновагу, то потрібно присісти і опертись руками на землю. Алла Подлясна, Андрій Бойчук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». До закінчення реєстрації на пробне ЗНО залишилося 7 днів. Український центр оцінювання якості освіти нагадує, що зареєструватися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання можна до 31 січня на сайті відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти. Наразі вже подано приблизно 149 тисяч заявок. У 2018-му пробне ЗНО з української мови і літератури відбудеться 24 березня з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, англійської, іспанської, німецької, французької мов 31 березня. Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина.tv. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам бути оптимістами і творити побільше добра. Зустрінемось в ефірі.